Територіальні громади України прагнуть більших повноважень, ніж вони мають тепер. Такий крок дозволить містам, селам та селищам отримати шанс на свою самодостатність. Концепцію реформи системи самоврядування в Україні обговорили під час громадських слухань, ініційованих головою Житомирської обласної ради Віталієм Французом. Це якраз початок того, за що скільки років говорять, особливо зараз, що міняючи прізвища на тих чи інших посадах, не змінивши системи влади, нічого не відбудеться. Тому що це правда. За всі ці роки різні делегації їздили по світу, по різних країнах, де місцеве самоврядування дуже розвинуте, переймали досвід, але нічого не могли впровадити. Не через те, що не хотіли представники місцевого самоврядування, вони якраз є ті, які хотіли і громади хотіли, але доходило до так, як було останній раз, як розказали на цій нараді, уже завізований документ до тодішнього прем'єр-міністра, він дивився довго, але не підписав. Що стосується концепції реформування міського самоврядування і територіальної організації влади в Україні. В Україні закладені конституційні засади місцевого самоврядування, ратифіковано Європейську хартію місцевого самоврядування, прийнято ряд нормативно-правових актів, які створюють правові і фінансові основи діяльності його органів. Але існуюча в Україні система місцевого самоврядування на сьогодні не задовольняє абсолютно потреби суспільства. От декілька цифр. Починаючи з 1991 року, чисельність сільського населення зменшилась на 2,5 мільйони осіб, на жаль. А кількість сільських населених пунктів зменшилась на 348 одиниць. Разом з цим кількість сільських рад збільшилась на 1067 одиниць. Майже 12 тисяч територіальних громад у більш як половині чисельності жителі становлять менше 3 тисяч осіб. З них у 4809 громадах менше 1 тисячі проживає. А у 1129 громадах менше як 300 осіб. І у більшості з них не утворені відповідно до законодавства виконавчі органи місцевих рад. Відсутні бюджетні установи, комунальні підприємства тощо. І органи місцевого самоврядування фактично в такому стані здійснювати надані їм повноваження не можуть. Дотаційними є 5419 громад, дотації складають 70%, більше 70%. А у 483 громадах дотації складають більше 90%. Тому реалізація структурних реформ дасть змогу досягнути стійкого економічного ефекту за умови гармонізації її пріоритетів і етапів з реформою місцевого самоврядування і територіальної влади в Україні. Тому що ті виклики, які сьогодні постали перед місцевими громадами, далі неможливо буде вирішувати, якщо знову нічого не робити. І міські, і сільські голови зараз одностайні в тому, що у багатьох господарських питаннях їм просто бракує повноважень. Ситуація складається так, що у Києві краще знають, що потрібно громаді, аніж безпосередньо у самих територіях. І ми вже багато років говоримо про те, що треба реформувати місцеве самоврядування, і багато цікавих пропозицій. Не дивлячись, яка влада, які президенти, яка Верховна Рада, це ж нічого не міняє, тому що суть місцевого самоврядування в тому, що надається повноваження громадам, і вони визначають, як управляти цим процесом. Я завжди говорив, буду повторювати, не знає ні один із президентів, ні Верховна Рада, ні Кабінет міністрів, як в Коростені живуть люди,
що треба робити, що асфальтувати, що там ділити, як надати допомогу там, скажімо, освіті, охороні здоров'я. Це знає громада, яка обирає свої легітимні органи виконавчої влади, яка цим процесом управляє, яка відчуває, яка на пульсі життя тримає руку. І зрозуміло, що це повинно займатися в низах. Але ми говоримо багато на високому рівні про те, що будемо робити місцеве самоврядування кращим, як в Європі. Підписали хартію про місцеве самоврядування. І весь час передаємо повноваження центру. І цей процес останні роки настільки пішов потужно, що сьогодні, ну я завжди якби так в порівнянні говорю, якщо ось сьогодні людина захоче умовно в центрі міста на центральній площі побудувати туалет, і вона поїде в Київ дозвіл і побудує, і ми нічого не зробимо. Тому що у нас немає повноважень не по землі, не по дозвільним цим питанням, які не возьмеш, не фінансові там надходження і управління цим процесом. Все приймається зверху. Верховна Рада прийняла, розписала, скільки тобі коштів виділяється, і все. От протягом 4 років Міністерство фінансів подає до бюджету такі показники, які ми навіть теоретично не можемо виконати. Ми говоримо, що ми можемо зробити, а що не можемо зробити. І от, скажімо, в минулому році нам на 21,9% більше довели план власних надходжень. Це нереально, ми знаємо, що ми можемо, ми ніколи не можемо зробити. Ми виконали на 0,3 більше, але не на ці, умовно, 22%, тому що це неможливо. Я привожу приклад, знову говорю, якщо штангіст піднімає штангу 100 кілограм, а йому повісили 121 кілограм, ніколи не підніме. І що ти йому не роби, це не можна зробити. І от я був у Мінфіні, я на пальцях доказував, показував, стіна. Ну, коли ми реально формуємо відносини, в тому числі фінансові, то ми показуємо нашу базу, наші можливості і що можемо зробити. І таких прикладів може багато приводити. І от мені зараз, що приємно, поки тільки для слуху, не більше того, що почали говорити про те, що у нас оця ситуація кризна сталася тому, що немає реального місцевого самоврядування, що влада не у громад, а десь наверху знаходиться. І тому такі кризи сталися. І вони будуть далі. Тому що у нас є нормальні приклади Європи. Ми ж співпрацюємо практично з усіма європейськими країнами. Ми там у них буваємо. Вони до нас приїжджають. Ну, то ще на рівні, скажімо, там міст обласного підпорядкування ще якось так можна говорити, є багато повноважень. А я про села, селища взагалі мовчу, про райони там, адміністрації. Які адміністрації? Кому вони потрібні? Про що мова? Яку вони функцію виконують? Які вони призначаються? Там вже йде абсолютно по партійним принципам, яке чого не може бути взагалі. Ніяких партій не повинно бути. Довіра громади обирають, призначають виконавчі органи влади і працюють. Не спрацював, люди недовіру виявили і далі. А то хтось комусь подобався, хтось такий колір прапора, хтось другий колір прапора, той друг, сват, кум – це шлях в нікуди. Система влади Незалежної України і досі нічим не відрізняється від радянської моделі управління, побудованої за принципом «згори донизу». Саме цю причину називають головною в тому, що більшість українських громад були і залишаються дотаційними. Змінити таку ситуацію покликана самоврядна реформа. Мета концепції є визначення напрямків, механізмів та сроків формування ефективного місцевого самоврядування та територіальної організації влади, спроможної створити та підтримувати повноцінне життєве середовище для громадян, максимально забезпечити передусім надання якісних і доступних публічних послуг, встановлення інститутів демократії, участі, задоволення інтересів громадян у всіх сферах життєдіяльності на відповідній території і узгодження інтересів держави та територіальної громади. Які шляхи і способи розв'язання цієї проблеми? Що пропонується цією концепцією? Шляхи запровадження обґрунтованої територіальної основи для діяльності органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади, здатних забезпечити доступність до якісних публічних послуг, що надаються такими органами, а також значною мірою необхідно для цього ресурсну базу. Створення належних матеріальних, фінансових та організаційних умов для забезпечення здійснення органами місцевого самоврядування власних та делегованих повноважень.
розмежування повноважень в системі органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади на різних рівнях адміністративно-територіального устрою за принципом субсидіарності. Розмежування повноважень між місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування на засадах децентралізації влади. Те, що сьогодні лунає на різних нарадах, форумах, децентралізація влади. Запровадження механізму державного контролю за законністю рішень органів місцевого самоврядування та якістю надання населенню публічних послуг. Максимальне залучення населення до прийняття управлінських рішень, сприяння розвитку форм демократії, участі на місцях і удосконалення механізму координації діяльності місцевих органів влади. Які завдання цієї реформи? Це те перше – забезпечення доступності та якості публічних послуг. Забезпечуватися територіальна доступність, тобто базові послуги мають надаватися в громаді, там, де проживає людина. Зручність для надання базових адміністративних та соціальних послуг у зручний для споживачів спосіб органи місцевого самоврядування повинні мати для цього у своєму розпорядженні відповідні приміщення і відповідну інфраструктуру. Інформаційна відкритість. Повинні знати, які, де і коли послуги надаються. І, безперечно, професійність послуги повинні надавати професіонали. Доступність та належність якісних публічних послуг забезпечується через оптимальний розподіл повноважень між органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади на різних рівнях адміністративно-територіального устрою за принципами субсидіарності і децентралізації. Дослухатися до думки громади обіцяє і виконавча гілка влади. У цьому учасників слухань запевнив голова облдержадміністрації Сидір Кізін. Хочу сказати, яке доручення від керівництва держави я отримав як голова обласної державної адміністрації і філософію, яку нову, яку ми будемо втілювати. Це в першу чергу опиратися на громади, на їх волю, яка йде через сільські, селищні ради, через районні ради, через обласну раду, через депутатів. Тому це і буде і при обговоренні питань бюджетних, от, в першу чергу, такі акценти знизу до гори. Це буде при прийнятті рішень, при вирішенні, в тому числі, і кадрових питань. От, тому ми трошки акцент будемо зміщувати з того, ну, тому що є дисбаланс, чому недовіра до влади виникла. Тому що насправді місцеве самоврядування, воно було декоративним дуже часто органом, за деякими виключеннями в області, де призначені з Києва люди, з Києва, з Житомира, які ну, ніяк не зав'язані на місцевих громадах, обрані незалежно від волі місцевих громад. На місцях отримували всі важелі впливу, і саме вони приймали всі рішення, і дуже часто ці рішення йшли в розріз з бажанням громади, з волею громади, з інтересами громади. І в цьому теж велика заслуга, вірніше, причина, чому ми маємо ситуацію таку, чому взагалі відбулися ці революційні процеси. Тому щоб не повторити помилок минулої влади і 2004 року, ми будемо прислухатися до волі громад і закликаю до співпраці, закликаю до активного включення в процес, тому що влада і її важелі більше повинні схилитися, і баланс більше схилитися все-таки на користь органів місцевого самоврядування, щоб місцеве самоврядування дійсно отримало важелі впливу на ситуацію. А ми будемо в цьому допомагати.
Згідно проекту концепції, усі послуги, орієнтовані на громаду, мають бути чітко розподілені між трьома адміністративними рівнями – базовим, районним та обласним. Мова йде за отой трьохрівневий побудову органів виконавчої влади і місцевого самоврядування. Базовий – село, селище, громада, місто, районний – райони і обласний. Якщо говорити, які основні повноваження органів місцевого самоврядування базового рівня? Місцевий економічний розвиток, тобто залучення інвестицій, розвиток підприємництва. Розвиток місцевої інфраструктури, доріг, мереж, водо-, тепло-, газо-, електропостачання і водовідведення, інвестиційних мереж, об'єктів соціального та культурного призначення. Планування розвитку території громади, стратегічне та генеральне планування, зонування. Вирішення питань забудови території, відведення земельних ділянок, надання дозволів на будівництво, прийняття в експлуатацію будівель. Це все базовий рівень. Уже зараз Мінрегіонбуд вийшов із ініціативою поновити державні, як ми кажемо, гаски, але дати право громадам створювати, органам місцевого самоврядування створювати свої. Якщо орган місцевого самоврядування бажає передати ці функції державному, значить він передає. Ні, він займається, дає дозволи сам, контролює сам. Надання житлово-комунальних послуг, централізоване водо-теплопостачання і водовідведення, вивезення і утилізація відходів, утримання житла комунальної власності, організація пасажирських перевезень на території громади, утримання доріг комунальної власності в поселеннях, громадська безпека, гасіння пожеж, середня дошкільна і позашкільна освіта, швидка медична допомога, первинна охорона здоров'я, профілактика хвороб, культура та фізична культура, утримання та організація роботи будинків культури, клубів, бібліотек, стадіонів, спортивних майданчиків, соціальна допомога через територіальні центри, адміністративні послуги через центри надання таких послуг. Послуги органів виконавчої влади, що надаються на базовому рівні, це санітарно-епідемічний захист, соціальний захист населення, виплата пенсій, субсидій, компенсацій, забезпечення надання пільг, казначейське обслуговування, реєстрація актів державного стану. Концепція, це все передбачається, що це має відбуватися на базовому рівні. Основні повноваження органів місцевого самоврядування районного рівня. Їхні повноваження лише два. Виховання та навчання дітей у школах, інтернатах загального профілю, надання медичних послуг вторинного рівня. І основні повноваження органів місцевого самоврядування обласного рівня. Регіональний розвиток, охорона довкілля, розвиток обласної інфраструктури, передусім шляхів обласного значення, міжрайонного і міжобласного пасажирського транспорту, забезпечення професійно-технічної освіти. Надання високоспеціалізованої медичної допомоги, розвиток культури, спорту, туризму. Повноваження передаються державою, органам місцевого самоврядування, що діють на такому рівні адміністративно-територіального устрою, на якому можливо і доцільно їх здійснювати з огляду на кадровий, фінансовий, інфраструктурний потенціал та ресурси, необхідні для реалізації повноважень на такому рівні. При цьому, я вже сказав, що базовий адміністративно-територіальної одиниці – це громада, районний – це район, і регіональний – це міста республіканського значення і області. При цьому територія адміністративно-територіальної одиниці є нерозривною.
У ході розгляду концепції змін системи самоврядування учасники слухань обговорили і проекти двох законів цієї реформи – про об'єднання територіальних громад та про співпрацю між ними. Цим законом дається право територіальним громадам добровільно, лише добровільно об'єднуватись. І, безперечно, мета цього закону – це укрупнення шляхом добровільного об'єднання територіальних громад, що є важливим фактором посилення гарантій місцевого самоврядування, підвищення його ролі у вирішенні питань місцевого самоврядування, формування дієздатних територіальних громад і створення передумов для удосконалення системи органів влади. Проектом закону передбачено, що держава здійснює організаційну, методичну і, що саме головне, фінансову підтримку об'єднання територіальних громад. Саме об'єднання. Держава здійснює фінансову підтримку об'єднаних територіальних громад шляхом надання об'єднаній територіальній громаді коштів на формування відповідної інфраструктури згідно із планом соціально-економічного розвитку такої території, такої територіальної громади, у разі, коли межі територіальної громади, які утворюються об'єднаною повністю, відповідають межам, визначеним перспективним планом формування територіальних громад відповідного регіону. На думку голови обласної ради, реформа усієї системи самоврядування в державі неминуча. І чим швидше країна перейде від теорії до дій, тим швидше громади отримують шанс стати самодостатніми.